В п'ятницю, 28 серпня, в місті Первомайській відбулася презентація міні-проекта, що переміг в обласному конкурсі «Разом в майбутнє». Сертифікат ми вручаємо, безусловно, ініціатору. В цьому випадку у нас прекрасна мила жінка Юлія Володимирівна. Хороше починання, як держати. Да, і большое спасибо і городському голові, і Олександру. Будемо так держати. Важливість командної роботи задля покращення життя громад міста і району важко переоцінити, наголошує депутат обласної ради Сергій Цимбалов. Вообще эти проекты «Разом в майбутнє», «Вместе в будущее», они очень важны, потому что в этом случае участвуют абсолютно все, скажем, и громады, и областной совет. То есть, ну, практически все вместе. Создается, знаете, такая командная работа. Инициатором, безусловно, выступает областной совет. Этот рециклер, я думаю, он в ближайшее время решит проблему оперативных ямочных ремонтов, начиная уже с весны. Цього дня всі присутні побачили рециклер безпосередньо в роботі. Він дозволяє швидко та оперативно здійснювати поточний ремонт асфальтового покриття майже в будь-яку пору року. А головне, рециклер значно економить бюджетні кошти, адже використовується вторинна сировина і на ремонті працює менша кількість людей. Особливість цього року, що ми діяли в компоненті співпраця громад. Тобто місто Первомайське виступило сопартнером в разом ще з двома сільськими радами – Ржавчицькою і Грушинською. Саме ці сільські ради за перспективним планом об'єднання громад долучаться до Первомайської міської ОТГ, але співпраця з ними розпочалася вже заздалегідь в цьому році. І разом з ними ми придбали в рамках цього конкурсу «Разом в майбутнє» ось такий пристрій. Це, по-перше, було ще і передвиборча обіцянка – мобільний асфальтний завод. Нехай це не завод, ми тоді ще не знали, як правильно сформулювати, але точно аналог і обладнання, яке дозволяє виконувати аналогічні функції. Рециклер дозволяє використовувати вже вжитий раніше асфальт, додавати до нього нових в'яжучих компонентів, бітумну чи бітумну емульсію, і виконувати поточний ремонт доріг, який вже за категорією робіт належить саме до такого. Саме цей міні-проект розкриває назву конкурсу «Разом в майбутнє», адже в його реалізації разом співпрацювали кілька громад. Сільські голови району вдоволені результатом командної роботи з Первомайською міською радою. Головною важливою рисою придбання цього рециклера в Жавчику ми вважаємо те, що його можна використовувати з ранньої весни до пізньої осені. Наприклад, на даний момент у нас питання ремонту доріг на зараз не стоїть, всі дороги відремонтовані, але перед зимою ми будемо мати можливість залатати ті ямки, які з'явилися, щоб взимку вони не руйнувалися ще більше. Сільська рада надала 35 тисяч гривень з бюджету на придбання цього апарату. І вважаємо, що це є прогресивним методом ремонту доріг на даний час, так як вимагає менш затратних ресурсів для такого виду робіт. Цей рециклер, він востребований буде для всіх трьох громад, тому що у нас дороги, ви всі бачили, в якому стані знаходяться. Тільки по Грушинській сільській раді дорог 24 кілометри, 760 метрів. І вони всі потребують ремонту і капітального ремонту. Тобто рециклер буде востребований, ну, аби тільки гроші були і матеріал, що було робити. Ну, будуть гроші, буде матеріал. Тобто, в принципі, він буде дуже востребований. Далі учасники заходу взялися за лопати, аби власноруч засипати гарячим асфальтом ями. На презентацію міні-проекту з Харкова до Первомайського вже вкотре завітала і начальник відділу апарату Харківської обласної ради. На Первомайщині взагалі в цьому році реалізується 11 проєктів. І це вже, хоч вони і називаються у нас міні-проекти, але це два не міні-проекти, це два великих проєкти. Перший ми сьогодні з вами відкриваємо, а ще проєкт по медицині, це по придбанню обладнання в лікарню, в Первомайську районну лікарню. Тобто два великих проєкти реалізуються в цьому році.
район, громада, да, Первомайська громада в цьому році залучила майже 4,6 мільйона гривень на реалізацію своїх проєктів в цьому році. І це дуже, це взагалі дуже-дуже добре. Командна робота міста і сіл району триватиме і в реалізації інших проєктів.